курсу голова Ради Коло проведу екскурсію по нашому навчальному закладу, під час якої познайомлю вас з матеріальною базою, лабораторіями, навчальними кабінетами та дисциплінами, які вивчаються студентами кожної спеціальності. Зараз ми знаходимося в аудиторії малюнку та живопису, де студенти спеціальності архітектура та містобудування вчаться бачити навколишнє середовище та відображати його на аркушах. В кабінеті комп'ютерного проєктування студенти-архітектори вчаться комп'ютерному моделюванню будівель та інтер'єрів. Студенти спеціальності архітектури та містобудування при вивченні дисципліни макетування вчаться виконувати макети об'ємних форм для набуття навичок показувати будівлі в об'ємі. При виконанні курсових та дипломних проєктів студенти до них створюють макети будівель. Студенти спеціальності будівництва та цивільної інженерії по закінченню курсу дисципліни будівельні конструкції виконують курсовий проєкт громадської будівлі. Студенти спеціальності будівництва та цивільна інженерія працюють над визначенням марки гіпсу після випробування в лабораторії. Під час вивчення дисципліни інформаційні технології в будівництві вивчають програми для розрахунків та проєктування, наприклад, AutoCAD та ArchiCAD. Студенти спеціальності будівництва та цивільна інженерія під час вивчення дисципліни інженерне креслення набувають навички виконання будівельних креслень вручну для засвоєння правил графічного оформлення згідно стандартів. Студенти спеціальності комп'ютерна інженерія в лабораторії електрорадіомонтажної практики вивчають роботу з паяльним обладнанням для діагностики, обслуговування та ремонту комп'ютерної техніки. Студенти спеціальності інженерії програмного забезпечення вивчають сучасні мови програмування, комп'ютерну інженерію, тестування, бази даних та операційні системи, як, наприклад, на даний момент вивчають взаємодію з операційною системою Linux. Лабораторія прилади дослідження стану навколишнього середовища передбачена для проведення лабораторних робіт з дисциплін та практично навчальних робіт для студентів спеціальності екологія.
Студенти-екологи проводять метеорологічні спостереження, аналіз стану навколишнього середовища та харчових продуктів. На основі цих досліджень студенти мають можливість внести свої пропозиції щодо поліпшення стану довкілля. В лабораторії ґрунтознавства і землеробства студенти спеціальності агрономія вивчають властивості ґрунту та географічне його поширення, заходи боротьби з бур'янами, складання схем сівозмін і сучасні системи обробітку ґрунту. Для студентів спеціальності менеджмент була створена комп'ютерна лабораторія для проходження практики з програми 1С. Для студентів спеціальності фінанси, банківське право та страхування проводиться тренінг з фінансової грамотності життєвий капітал для отримання навичок роботи з фінансовими інструментами, формування цінності та цілеспрямованості. Студенти коледжу мають можливість користуватися бібліотекою, яка має великий фонд навчальної, довідкової та художньої літератури. Також бібліотека надає послуги користування комп'ютерами та виходу в інтернет. Наша спортивна зала – одна з найбільших зал міста, де студенти можуть займатися різними видами спорту.